Подолом довгим шовкової сукні залоскотала соковиті трави, вальсуючи босоніж невагомо, цілуючись із вітром у густа. Це одна з нових поезій про весну. Вірші Тетяна пише з маличку, однак ставилась до своєї творчості несерйозно. Хіба можна цим займатися в житті, але не писати не могла. Так з'явився в її житті любительський гурток, з якого вийшов літературний проєкт на радіо. Привіт усім, з вами ведучі Олена Маляренко та Тетяна Гладиш, і ми вже готові вас знайомити з нашою наступною гостею. Це такий проєкт був Олени Маляренко, вона також журналіст і письменник, і вона започаткувала літературний проєкт, який називався «Літера інкогніта». Збиралися десь з поетами, писали на диктофон на звичайному мікрофоні і виставлялися просто в інтернет, а потім нам запропонували в ролі волонтерів зробити це в професійній студії. У перервах між роботою над статтями про проблеми людей з інвалідністю до інтернет-видання та творчістю Тетяна Гладиш вишиває. Рукотворними картинами та мініатюрами увішані всі стіни її оселі. Останнім часом великі картини не вишиваю, тому що робота, часу не вистачає, але от такі маленькі листівочки, всілякі там закладочки, якісь прикраси роблю. Знаєте, це для мене така можливість від усього відключитися, від нашого віртуального світу, такого наповненого інформацією, і просто сісти, попрацювати, заспокоїтися, щось там собі своє приємне подумати. Природа, позитивні добрі люди в оточенні і мандрівки. Перша поетична збірка Тетяни Гладиш має назву «Я спробую намалювати диво». Вона знаходить дива у повсякденні і дарує їх усім. У мене, мабуть, диво – це кожен день. І ті речі, які для нас видаються нездійсненими, якісь наші мрії, ми думаємо, ні, зі мною цього ніколи не трапиться. Ось. Але десь ми собі в уяві, в наших мріях, ми собі малюємо те диво. Ми робимо якісь кроки до того дива. А там, де наших кроків недостатньо, там вже нам допомагає Бог.